Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, редемтористи з Івано-Франківська. Мені ж тут пригадується мати Сестру Василя Велику, яка на похороні своєї дитини уділа не чорну одіж, але білу, що свідчило про те, що вона розуміла те, що її син є народжений до неба, до тої вічної радості Божі. Пресвята Богородиця все своє життя прожила в великій святості, в великій єдності зі своїм сином. Вона є тою, яка не мала жодного гріха. Все своє життя вона прожила в покорі, смиренні, у служінні іншим. То хіба можемо казати, що вона померла? Та ні, але вона уснула і зараз же була взята до неба, до свого сина. Після чого вона стала матір'ю кожного з нас. Як знаємо, дорогі Христі, для нас, для християнина, смерті як такої не існує. Смерть не є смертю. Отже, тим переходом до вічної радості з Богом. Адже Христос є той, який переміг смерть всім розп'яттям на Христі. Як читаємо у старіх Пасхи, з того Івана Золотоустого, де твоє смерть жило, де твоє адо перемогло. Тому нам залишається лише з великою вірою в серці приймати до неба. І Богородиця, вона є для нас тим мостом від землі до неба. Амінь.